У Британії готуються до весілля року. Вже за півтора місяця, 19 травня, поберуться принц Гаррі та акторка Меган Маркл. У поліції очікують, що на подію прийдуть понад 100 тисяч відвідувачів з усього світу. Для підтримки порядку збільшать загони правоохоронців. Навколо Віндзорського замку, де відбудеться весілля, встановлять безпекові кордони. Усі гостей скануватимуть та вилучатимуть небезпечні предмети. За словами правоохоронців, це буде одна з найбільших операцій в історії поліції долини Темзи.